Ну, это выйти. Буду больше. Тут под 40 будет, блядь. А все. Всякий. По маркам, блядь, не тут сразу. Что? Ну, что-то налаживал. Если... Сьогодні о 4:30 було виявлено тайник прикордонним нарядом огляд транспортних засобів на виїзд з України в вантажному автомобілі угорської реєстрації з сигарками. Більше 50 ящиків. На даний момент проводиться огляд